Привіт усім! Сьогодні я вам хочу розповісти про свій YouTube канал. На моєму каналі ви можете знайти обзори та розпаковки товарів, настройки та ремонт гаджетів, класні моменти з відеоігор та прямі трансляції, а також підбірка смішних відеороликів. Переходьте на канал, підтримайте канал підпискою, поставте лайк і залишіть свій коментар. Пока-пока. Перемога за нами. Слава Україні!